Перспектива перейти на твердопаливні котли утопічна, переконують експерти, адже для цього треба чимало як фінансових, так і енергоресурсів. У місті збалансована система. І те, що в свій час ми робили закільцювання від теплоелектроцентралі, це не видумка Соколова, скажімо конкретно. Це те, щоб у літній період зекономити споживання газу. Ну, може, тоді ще не стояло так актуальне питання, не така вартість цього газу було. Це ми, мов, ввели просто за послугу людям. Але ще до мене американці, при Віталії Анатолійовичу Косих, робили таку розрахунку схему. І опалення від ТЕЦ, якщо відповідну модернізацію мають будинки, якщо там не розкрити вікна, якщо стіни не пропускають, то вона найбільш ефективна. Ну як, що біля кожного будинку, тільки комунальних, 1799 будинків, що поставимо топку і наймемо людину, яка буде тоді брикет завозити, а яка кількість брикета, чи дрова буде рубати? Ну слухайте, ми ж в 21 столітті. Всі пам'ятають фільм «Офіцери», коли, щоб прийти в кіно, так треба приходити з поленом, для того, щоб, як би, ну це, мабуть, вже не зовсім правильно. Ні, ну можливо, якщо є певні там ресурси, там дрова ж з неба не падають. Дерево повинно виростити 100 років, умовно я кажу, там 80, щоб його там зрубувати. Але ж треба нове дерево посадити. Ну можна вкласти кошти, твердопаливні зробити, сказати відмовити, за 10 років повирубити все навколо і сказати, що це добре. Про екологію мова взагалі не може йти. Ну, треба йти по тому шляху, по якому йде європейський досвід, світовий досвід. Ясна річ, що треба використовувати по можливості місцеву сировину. Ми мову вели тим, що будівництво нового енергоблоку на ТЕЦ, ЦКС, який в тому числі міг би використовувати і ту базову паливо, яке можливо, про яке ви казали, про торф. А це великі капіталовкладення, які треба виходити.